До нас завітала заслужена артистка України, оперна співачка Наталія Лановенко. Доброго ранку, пані Наталя. Я вам чесно скажу, я говорила це впродовж нашого ефіру і зізнаюсь вам прямо відверто в очі, що я оперну співачку, а до того ж заслужену артистку України уявляла зовсім по-іншому. Ну, по-перше, я думала, що це буде така огрядна пані. Ну, і в віці, як так сталося, ви досить юна. Мені здається, що вам, ну, трошки за 30. Так, я права? Десь так, я прицінилась. Так, мені трошки за 30. Як ви вже заслужена артистка України? Ну, насамперед, це наполеглива праця. Я до цього не можу сказати, що я йшла, щоб здобути це звання. Я просто працювала і любила, і робила те, що люблю. Понад усе, і, мабуть, те, що вмію в своєму житті, у цьому житті. І я пишаюсь тим. Мені моя професія приносить задоволення. Я цим живу. Ну, а багато у вас роботи, якщо ви кажете, у вас професія, живете цим? Скільки треба часу для того, щоб от скільки приділяти треба часу цій професії? Ну, насамперед, це займає дуже великий відрізок часу, і це починається з дитинства. Що я хотіла запитати. Так. Голос у вас потужний. Ну, я так розумію, я ще не чула, як ви співаєте, але оскільки ви оперна співачка, я розумію, що голос потужний. Ви коли почули, коли зрозуміли, що ви можете прямо не просто співати, а от оперу, це десь в дитинстві відбулось? В мене це відбулось в дитинстві, але я цього трошки так соромилась, мабуть, тому що я ходила вдома і наспівувала там якісь такі оперні, скажімо так, мотиви. У мене мама співала, у мене дідусь музикант, у мене тітка музикант, моя рідна. Тобто гени подібні все-таки. Так, гени, але я можу сказати, що я співаю голосом своєї мами. І я одразу в дитинстві сказала, що я буду співачкою. Це було, мабуть, для дитини, для дорослих, для нас. Ми розуміємо це, що це було несвідомо сказано. Але прослідковую таку тенденцію, що діти говорять це свідомо. Вони набагато більше знають вони в цьому віці ранньому. Вони відкриті, не зашорені, їм ще ніхто не сказав, що в тебе не вийде, так. Тому так, вони знають, чого вони хочуть. А батьки нормально, все добре будеш, так? Чи, ну, чи кажуть, мама ні, так відреагувала, не, мало заробляють. Не, ну, і цей був аспект. Але я не розгубилась, сказала, тоді я буду актрисою. Але я далеко не відійшла, тому що оперне мистецтво вимагає і гарної гри на сцені також. Ну, по суті, так. Так, ну, добре, тобто ви займалися з дитинства співами, так, акторською майстерністю, так? Ні, трошки інше було. Я дуже хотіла музичну школу, я пішла музичну школу, поступила в клас бандури. У мене перший мій викладач Павлова Надія Іванівна. Я була бандуристка, я співала, грала на інструменті, виступала. У мене було дуже таке насичене дитинство концертне. Я знала кожний закапелок в будь-якому місці, де ми виступали, це наш театр. Тривалий процес формування у вас як особистості. Це займало дуже багато часу. Потрібно було ще навчатися у школі. Це була музична школа, потім це був педуніверситет, музично-педагогічний факультет. Після музично-педагогічного факультету я поступила до Київської національної музичної консерваторії імені Петра Ілліча Чайковського і закінчила консерваторію, отримала спеціальність оперна та камерна співачка, викладач. Ага, ви ще й викладаєте. Скажіть, будь ласка, тому що я в опері, чесно кажучи, не була. На свій сором, напевно. Але от те, що я знаю, те, що читала і готуючись до ефіру, перевіряла там певну статистику, що оперні співаки огрядні, і це не просто так, що є певні вібрації, які за рахунок величезної діафрагми, вас би не помістилось тут величезна діафрагма, дають більшу потужність голосу. Чи це правда? Як вам вдається? Насамперед, це дуже індивідуально. Так, вага має значення. Якщо я зараз зменшу вагу свою на кілограм або на два, то я зазнаю певних таких труднощів. Я не зможу витримувати партії оперні, якщо буду співати виставу. Я прослухала, зменшити так. Чи збільшити? Зменшити. Якщо зменшити? Так, але я знаю приклади таких оперних співачок, які мають таку саму вагу, як я, і навіть меншу, і вони співають. Це насамперед залежить від правильного поставленого дихання, від правильної
вокальної школи. Вага має значення, але це дуже так, індивідуально. А в чому вона має значення? Ну, тобто не брешуть. Сили. Не брешуть. У витривалості. Тому що є такі партії, є такі твори музичні, що ти не витримаєш фізично. От я от згадую, так, Монсеррат Кабальє, Лучано Павароті – це ось такі люди, які на сцені стоять впевнено, і голос у них такий, що не проб'єш. Ну, вони і з молодості були не дуже стрункі. В них така фізіологія, і, мабуть, для них це було б незручно бути занадто худим. Але ми знаємо, що випадок Марія Калас дуже схудла, хоча, починаючи свою кар'єру, вона була достатньо таких форм оперних. І це вплинуло якось на те, як вона тепер співає? Ну, її вже немає в цьому світі, вона померла. Я дуже перепрошую, мені незручно, я не коментуюсь просто. Вплинуло, мало, це вплинуло, але тут не повинно бути різкого такого зменшення ваги. От я вже згадую, мені соромно, але не до такої ступені, нашу співачку Соломію Крушельницьку. Так, вона справді була тендітною? Вона була тендітною, це її фізіологія, і це було... А от ви як оперна співачка, ви... Зачекай, не відводь мене від Соломії Крушельницької. Ну, зачекай. Ви як Соломія Крушельницька, ви також притримуєтесь якоїсь дієти? І... Я дієт не притримуюсь, я притримуюсь правильного харчування здорового. Я намагаюся робити фізичні вправи, хоч я їх рекомендують робити зранку. Слід не спробувати. Але я люблю поспати, якщо чесно. Я така сова, я, в мене натхнення приходить пізно ввечері. Я пам'ятаю, що Соломія Крушельницька дотримувалася дієти для горла, тобто вона не їла хліба. Вона не їла певної кількості продуктів, які, виявляються, можуть впливати на горло. Це правда? Є гігієна голосу. Ми не повинні вживати подразнюючих продуктів. Дуже парченого, соленого, занадто кислого. Комусь заважає кава, комусь заважає шоколад. Ну, це також індивідуально. А ви притримуєтесь цього усього? Я не їм перед виступом, я не їм кислого, не їм парченого, таке, що подразнює мою слизову горло. А от як з рідиною? Тому що я знаю, що от ми от до ефіру там великої кількості рідини пити не потрібно, тому що воно заважає говорити. Ви на це зважаєте? Я не помічала, чесно. Ага. Ну, можна там, може, не. Ну, кислого не пити. Тепленьку водичку можна, іноді навіть потрібно, тому що буває пересихає, ми ж працюємо, ми дихаємо. Кислого не пити, тому що слюновідділення йде активніше і заважає. Так, заважає. А як ви розпівуєтеся? Мені от що цікаво. Ну, взагалі всі співаки полюбляють розпівуватись. Коли це щодня треба робити взагалі? Це взагалі, це твій режим. Це твій стан, це твоя форма, це твій... Тобто нема такого дня, щоб ви не співали? Буває, але це дуже рідко. Ну, це якийсь такий вихідний один. Це або коли ти хворієш, не дай Бог, або є такі моменти, що співачка повинна помовчати. Але не завжди це виходить, але ти повинна завжди бути в тонусі. Отак, на рахунок Соломії Крушельницької, я пам'ятаю, що в неї були, ось вона в день концерту цілий день мовчала. Це також використовують співаки. Так, потрібно себе берегти, занадто емоційною не потрібно бути, емоційно виражати свої якісь думки, бажано проводити в такому стані спокою. А ви зараз яка? Емоційна? Бо мені так тут достатньо емоційна. Я емоційна трошки, так, тому що я, ну, я якби намагаюся донести інформацію. Ага. Я не можу. А ми можемо пройти якийсь, просто я от думаю, що часу небагато, можемо пройти якийсь тренінг зараз для того, аби зробити свій голос більш кращим? Тобто, чи це кожен взагалі може зробити свій голос більш якимось глибоким, таким, щоб можна було впливати на людину голосу? Бо є такі люди, яким, наприклад, не подобається. Так, голос має свою, скажімо, таку сакральну місію. Голосом можна заворожити, голосом можна... Ви вже це робите, так? Голос, так, трішки. Зараз. Голосом можна щось правильно направити людину, так? Навіювання таким. Ну так, гіпноз. Це ж сила також. Голосу. Для дикторів дуже важливий голос. Він повинен там свої особливості, ну, ви розумієте, так? Ну, давайте ви розвиваєтеся, а ми от а можна спитати це таке приватне питання ще? А що? Ви використовуєте навіювання і силу свого голосу, аби керувати своїм чоловіком? Ну, іноді.
Все добре. Тобто зараз ми... Хто нам сказав, Женя? Зараз ми зможемо вам дати кілька порад, як за допомогою голосу почати керувати своїм чоловіком. Так, з чого починати? Ну, насамперед, можливо, хто хоче вдосконалити свій тембр або трошки... Ну, ми знаємо, що от як коли я навчалася у консерваторії, у нас було сценслово, такий предмет. У нас трошки обмежений час, так, і нам добре. Треба так все динамічно. Ага. Зараз щось зробимо, я вже готова. Зробимо, да, я налаштую свою думку. Насамперед, потрібно налаштувати свої регістри, грудний і головний. Звільнити свою гортань, щоб горло було вільне. Є таке поняття відкрите горло. Ми співаємо відкритим горлом, не зажатим. І тому для цього ми повинні правильно дихати. Щоб правильно налаштувати своє дихання, рекомендую зробити просто такі дихальні вправи. Набрати, глибоко затримати, випустити. Ще не дихали тут. Так. Але так. Набираємо дихання не груддю, так, жінки, не ключичне наше дихання, так, а глибоке. Ага. Хто робить бодіфлекс, вправи такі, йогою займається, той розуміє, що це таке глибоке дихання, діафрагмальне глибоке дихання. Цим найбільше користуються чоловіки. Цим диханням користуються і живуть діти до певного періоду, до свого... Ага. Перехідного періоду, так. Животом, це треба підтримати. Тобто у чоловіків, в яких є величенький животик, це просто вони мають говорити, я просто вдихнув глибоко. І там все залишилось. Ну, хай буде так. Тобто ми вдихаємо, найперша справа – це роздишатися. Так. Наберемо, затримуємо. Роздихалися, так. Що далі? Так. Потім ми можемо таку вправу зробити, проговорити склади. Ліле-ла-ло-лу-лу, ліле-ла-ло-лу, протягую. Ліле-ла-ло-лу, ліле-ла-ло-лу. Ми посилаємо звук вперед. Животиком посилаємо. Так, і животиком також. Ми набираємо дихання, затримуємо. Ліле-ла-ло-лу. Зі-зо-за-зо-зу. Зі-зе-за-зо-зу. Кадила не вистачає. Так, ну не жартуй, так не можна. В кожного свої асоціації. Так, так. Да. Потім, хто займається вокалом, звичайно, ми звертаємо увагу на дикцію, на дихання, на правильне звуковедення, з'єднання. Мені аж якось я ж збадьорилася після цього. Ліле-лу. Тобто, я зрозумів, ми починаємо так, дорогі домогосподарки, починаємо ліле-ла-ло-лу-лу, зі-зі-за-зо-зу, піди винеси сміття. Також і... можна спробувати. І все, і йде, працює, так? Але у співака задіяні резонатори, його грудні. Головний, ми з'єднуємо їх правильною подачею дихання, так називаємо повітряний вокальний стовп формується. Я думала, що ви розпівуєтесь так. Соль, соль, соль. Ні. До, ре, мі, фа, соль, сі. Звичайно, іноді потрібно налаштувати свій голос, просто промовляючи якісь склади. А ну давайте. А можна? Як ви налаштовуєтеся? От вам залишилася там хвилина до виступу, до виходу на сцену. Як ви це робите? Зазвичай я встаю. Так. Я трошки роздихалась, глибоко подихала. Я, звичайно, шукаю фортепіано, де, ну, якщо немає фортепіано, можу без фортепіано. В даний момент без фортепіано. І граю свої вправи, улюблені вправи Каміло Еверарді. Був такий італійський відомий викладач і співак, який започаткував школу італійського бельканто, гарного співу. Ви вже як викладач, так, я зрозуміла. Так, у вас так. Є викладач, ви так усе так, так? Ну, ми просто... практику тут зараз. Так, добре. Так, я починаю так. Співати. Так? Я набираю дихання і налаштовуюсь. Наприклад, я на склад льо люблю розпівуватись. Це може бути гамма, а може просто бути вправа спеціальна. Так, а руку ви отут тримаєте? Ну, це, для так? контролю. Я, наприклад, своїм студентам говорю, ти контролюй. Так. Угу. Так. Льо. І йду по півтонах вверх. Льо. Ну, я беру на клавішах звукову сотню. Це так свій. Красиво! І йду вверх. Або я співаю. І розпівуюсь, повільно розігріваю свій голос.
Це ви так тільки круто. Розпіваєтесь, а мене вже мурашить, бо взагалі всю це так круто. Так, дуже класно. Дякую. А як? А ви проживаєте в квартирному будинку, так? А сусіди взагалі не як вони реагують на це? Кажуть, гарно все чи так. Де це? Ви сьогодні зранку не співали? Ми пропустили роботу, запізнились на роботу, не прокинулися. Як вони реагують? Реально, ну, вдома розпіваєтесь? Розпіваюсь. Бувають такі моменти, коли я розумію, що я маю прийти гарно звучати, а розпіватись немає де. І я розпівуюсь вдома. Раніше я це робила в кімнаті, потім я зрозуміла, що я деяким заважаю. Не всі розуміють це мистецтво. Діти починають під вікном, я живу на першому поверсі, вони гуляють часто в мене під вікном. Я розпівуюсь і чую, що там вже у пісочниці починається копіювання. Але це, ну, мені це, я радію тому, що діти, ага, їм подобається. Може там ще одна оперна співачка росте? Можливо. Але потім я переїхала на кухню. Ага, і в мене з дошки шумоізоляція краще. Так, у мене з дитинства кухня — це моя така творча лабораторія. Я там краще робила уроки, краще, ну, вдосконалювала свої. Ой, ну тепер прохання до вас якимось таким твором збадьорити зараз всіх глядачів і глядачок світанку. Я вам кажу чесно, в мене тут поруч з пані Наталією реально мурашки біжать. Я не знаю, як це передасть екран, але послухати це однозначно варто. Врахуйте, що ви вже, на відміну від мене, один раз були в опері. Пані Наталю. Так, добре. Я вам заспіваю вихідну арію Сільви з оперети Імре Кальмана угорського композитора Сільва Королева Чардашу. Але запрошую всіх на концерти до філармонії обласної, і краще це послухати виконанні разом з оркестром і з дієвими подіями, дією на сцені. Угу. Так? Будь я встану. Там знайти ти зможеш забуття. Гея, о, гея, там любов на все життя. Браво! Круто! Саме такої любові ми зичимо вам, пані Наталю, на все життя. Зичимо її глядачам світанку. Дякуємо вам, що завітали. Дякую.